Громадська організація «Щасливі діти» закликає закарпатців відмовитися від поліетиленових пакетів. Натомість активісти пропонують використовувати торби, виготовлені з екологічно чистих матеріалів. Наразі залучають малечу розмальовувати сумки нового часу і дарують ужгородським родинам. Ідея виникла зрештою з того, що ми одного разу взяли, підрахували, зателефонувавши у найбільші гіпермаркети, супермаркети Ужгорода, і виявили, що 26,5 тисяч великих поліетиленових пакетів щодня купують ужгородці. Якщо перевести це в гривневі еквіваленти, то це виходить 40 тисяч гривень щодня ужгородці витрачають на придбання цих от величезних поліетиленових пакетів, не враховуючи роздрібну торгівлю, не враховуючи маленьких пакетиків. Тобто ми можемо собі уявити, які масштаби забруднення взагалі планети, Закарпаття. І тому ми вирішили якимось чином починати з цим боротися. Активісти вирішили виховувати батьків за допомогою дітей. Розмальовують екологічні торби, які безкоштовно надала ужгородська швейна фабрика. Далі малеча забирає їх додому і дарує батькам. Нас дуже зацікавила ця акція. Ми отримали запрошення просто на вулиці і прийшли, чекали цього свята. І мені здається, і онукам, і мені дуже цікаво. Я думаю, завтра поїдемо в ліс і візьмемо ці торби, розкладемо свої речі. Діти охоче підтримують ініціативу і дають волю творчості. Це я для свого брата делаю, взагалі. Сердечки, кружочки, зв'язочки такі полукругові. Таких рослин багато штук. Я собі готую сумку на пляж, так як я скоро буду їхати на море. Хочу зробити такий мамі подарунок. Я намалювала надпис «Лау», зірочки, так як я Зоряна, бо в мене ім'я, квіточку та сердечко. Ще буду зараз далі розмальовувати, бо мене це дійсно дуже подобається. Я намалювала жирафок, і якби дощик капає, як знекольоровий. А я намалювала місяць і планети. Поліетиленові пакети забруднюють довкілля, коли їх викидати. А це, ну, і воно довго можна носити один, не буде забруднювати так. А дійсно пакети забруднюють екологію, а люди таким добре їх викидають, і це все дуже погано на природі потім виявляється. Участь у заході безкоштовна. Усіма необхідними матеріалами забезпечує громадська організація «Щасливі діти». Згодом активісти планують залучати до акції великі підприємства. Зокрема, проводити арт-терапію для працівників заводів і виховувати в них екосвідомість. Ми прагнемо і намагаємося робити таким чином, аби бізнес був залучений до соціальних проєктів. Ми вже зараз готові, власне, до співпраці, проводити подібні майстер-класи лише для дорослих. І вже зараз готові йти на співпрацю з бізнесом, тобто великі підприємства, нехай вони будуть соціально активними і соціально відповідальними. Нехай дбають не лише про корпоративну, власне, свою етику, а й про те, аби менше забруднювати навколишнє середовище, аби долучатися до соціальних проєктів і бути соціально активними. Основна мета організаторів – щоб ужгородці відмовилися від поліетиленових пакетів, термін розкладання яких становить понад 60 років. До слова, в одній сумці, придбаній в супермаркеті, міститься з півсотні бактерій.